Пандемія COVID-19 вплинула на всі сфери, проте сфера туризму та гостинності постраждала особливо. Аби подолати наслідки та визначити шляхи розвитку сфери гостинності в нашому місті, власне, і розпочали проєкт «Ужгород Рітаур». Ініціатива стартувала стратегічною сесією з представниками бізнесу сфери гостинності. Учасники обговорювали шляхи залучення більшої кількості туристів до Ужгорода. Проєкт підготували агенції розвитку Ужгорода спільно з міською радою. Ми законтрактувалися на проєкт з GIZ-ом. В рамках проєкту про туристичну привабливість Ужгорода та околиць. Даним проєктом ми хочемо звести максимально весь бізнес, який залучений до туристичного розвитку Ужгорода та околиць, щоб зрозуміти, які в них є проблеми, та систематизувати та знайти шляхи вирішення спільно. Також в рамках проєкту буде створена інтернет-платформа, де буде зібрано максимальна інформація, яка може бути цікава туристу, гостю та й містянах загалом. Сьогодні відбудеться перша стратегічна сесія з бізнесом, де ми будемо говорити на тему, як збільшити середній чек по ресторанам, готелям та іншим операторам туристичної галузі. Основна мета проєкту – забезпечити стійкість найбільш вразливих секторів бізнесу в Ужгороді до наслідків пандемії і розробити пріоритетні рекомендації для бізнесу. Серед головних проблем гід Марія Заболотна називає відсутність діалогу з владою. Коли ми питаємо влади, там, що нам робити, от рік тому, якраз коли була важка криза коронавірусна, от, ми подаємо питання, як нам вести себе в той чи інший момент. Чи можемо ми запускати людей в заклади? На яких умовах? Чи можемо ми вести екскурсії на відкритому повітрі? Нам не давали відповіді. Тобто просто склалася така ситуація, коли і ми не знаємо, що робити, і нам не знають, що казати. От. Були також інші моменти, з якими стикалися вже не стільки гіди, бо ми все ж таки працювали на відкритому повітрі, в нас були трошки інша специфіка. Але багато питань, з якими стикалися готелі, хостели і ресторани. Сьогоднішній захід дуже важливий для Ужгорода, тому що з сьогоднішнім проєктом ми, як міська влада, обласна влада, всі починаємо діалог з бізнесом, щоб допомогти бізнесу, а так само і Ужгороду після карантину, після пандемії відновлювати сферу послуг, відновлювати туризм в Ужгороді, залучати як можна більше людей сюди. І сьогодні перший крок. Я думаю, ми будемо продовжувати дуже швидко, конкретно, змістовно в подальшому. Тільки шляхом діалогу та згуртованості можна виживати в моменти криз, упевнені підприємці. Якщо відірватися від реальності, то я б хотіла почути, що ми закриваємо тему коронавірусу раз і назавжди. Але я реаліст, я розумію, що це неможливо, тому хочу розуміти план виходу із ситуації, що склалася, бо ситуація склалася швидко. Неочікувано, і ми в ній погрузли і застрягли, власне, вся туристична галузь Закарпаття, і якраз ми щойно з колегами спілкувалися, ми все ще не вийшли на докарантинні показники. Хотілося б розуміти, коли ми туди повернемося і взагалі який план дій стосовно повернення туриста у регіон. До заходу долучилися власники чи уповноважені особи бізнесу зі сфери гостинності, лідери думок та інші, хто цікавиться відповідною темою.